Встановити світлофор на перехресті вулиць Винниченка і Миру вимагають жителі цих вулиць. За їх словами, через нерегульований рух тут часто стаються аварії, а пішоходам небезпечно переходити дорогу. Тож зареєстрували відповідну електронну петицію, котра набрала необхідну кількість голосів. Тему продовжує Дмитро Заня. Це відео стане на 10 ранку. Щоб перетнути перехрестя з вулиці в Миру, водіям доводиться чекати, коли їх пропустять автомобілі, що рухаються вулицею Винниченка. Чернівчан Іван на роботу їде, проїжджаючи перехрестя. За його словами, на цій ділянці дороги бачить аварії чи не щотижня. Світлофор тут, я думаю, тут необхідно і вже давно, бо ця проблема, я думаю, наболіла у багатьох власників авто і навіть перехожих. При виїзді з цієї вулиці, це старий проспект називається, то можна простояти і 5, і 10 хвилин. А водій Костянтин каже, через нерегульований рух автомобілів утворюються затори. Як багато машин, треба якось регулювати, тому що хтось хоче повернути наліво, не може, хтось направо, тому що здається пробка ще. Особливо після 12-ї години, як їдуть з Калинівського ринку. Піднімається знизу від переїзду, важко, наприклад, повернути наліво. У справах їздить вулицею Винниченка чернівчанин Ігор. Сьогодні він без автомобіля. Говорить, на цьому перехресті треба бути обачним. Водії не завжди дотримуються правил дорожнього руху та намагаються якнайшвидше проскочити. Якщо їдеш з вулиці Миру, то тут дуже важке перехрестя. Тобто машина, яка їде з Миру, їй потрібно вилазити, ну, тобто висовуватись потрошку. І водій, який їде з цієї вулиці, він або тебе пропустить, або не пропустить. Тобто ми повинні розраховувати на культуру водіння. Чоловік розповідає, що з острахом і сам переходить тут вулицю. Що, по-перше, цього пішохідного переходу не видно. Його треба освітлювати, тому що, ну, можливо, водій і не бачить пішохода. Це по-перше. А по-друге, ну, дійсно, тут така дорога, на якій, ну, можна розвинути швидкість. Тому водії, ну, іноді не пропускають. Надія, йдучи на роботу, перетинає нерегульований пішохідний перехід на цьому перехресті. Говорить, боїться потрапити під колеса автомобіля. Складно переходити як дітям, так і дорослим. Не уступають машини нам перехід, не дивлячись на те, що збирається. Не їхала вантажівка, там з тої сторони з вулиці Винниченка її перекрило і рух зупинився. Я лишилася посередині, стояла, поки не проїдуть всі машини, тоді вже пропустили. Радник міського голови Андрій Лінник каже, проблему на перехресті вулиці Винниченка і Миру можна вирішити, встановивши тут світлофор. У минулому році чоловік подав у міську раду відповідну пропозицію, утім її не підтримали. Можливі затори, їх дуже легко спрогнозувати і запобігти, якщо виставити правильні таймінги на самому світлофорному об'єкті. Тобто основну перевагу потрібно надати по часу проїзду вулиці Винниченка, оскільки вона таки є магістральною. Якщо говорити в секундах, мій прорахунок приблизно показував, якщо брати цикл хвилину, то 45 секунд для транзитного руху вулиці Винниченка і 15 секунд буде цілком достатньо для, скажімо так, роз'їздів зі Старого проспекту і для повороту з вулицею Миру. Чи встановлять світлофор на перехресті вулиць Винниченка і Миру, буде відомо після 28 лютого. Нині петиція стосовно цього питання перебуває на розгляді Чернівецькою міською радою. Дмитро Заня, Богдан Танисячук, телеканал «Буковина».